Друзі, вітаю! А у цьому відео я хочу вам розповісти, що зараз потрібно зробити з огірками, щоб вони швидше почали рости догори, щоб вони швидше почали зав'язувати плоди у міжвузлях і щоб плоди швидше дозрівали. Ця операція на огірках дуже проста, але її обов'язково потрібно робити. А також я розповім, якщо нічого не робити, що буде з огірками і завдяки чому саме ця операція дозволяє отримати швидкий врожай. Ну і по-перше, огірки – це ліана, плетуча рослина, яка росте та плететься догори. У кожному міжвузлі, починаючи з самого першого, утворюється огірочок. Якщо це огірки пучкового типу, то там може утворюватися і 3, і навіть 5 огірків. А також там утворюються ось такі пасинки, які також швидко починають рости. І поки ще наша рослинка маленька, в неї невеличке листя, невеличка коренева система, вона зразу намагається забезпечити і верхівку, щоб швидше рости, і огірочки, щоб вони дозрівали, а також пасинки вона забезпечує поживними речовинами, щоб вони продовжували рости. Але зробивши цю операцію, а саме потрібно обов'язково видалити в перших 3 міжвузлях огірочки. Всі огірочки ми видаляємо. Всього у 3 міжвузлях. Це забезпечить та переведе поживні речовини не на те, щоб визрівали ці плоди, а на те, щоб росла верхівка. Але якщо ми не видалимо пасинки, які ростуть з міжвузля, то тоді почнуть розростатися ці пасинки. Якщо у вас є місце, можна залишити один нижній пасинок і вести його поруч, як я це буду робити, тому що в мене ось тут, як ви можете бачити, нема рослини, і якраз один пасинок я виведу сюди, і буде в мене з одного огірка 2 ліани, які будуть рости догори, і я подвою так свій врожай. Якщо у вас у кожній лунці росте по огірочку, то видаляємо всі пасинки. Якщо ви вирощуєте бджолозапильні огірки, які ви вирощуєте у відкритому ґрунті, то пасинки ми ні в якому разі не видаляємо. Тому що у вас на центральному стовбурі, на огірках, які запилюються бджолами, де є і чоловіча квітка, і жіноча квітка, то саме на центральному стовбурі в нас спочатку ростуть чоловічі квітки, утворюється багато пилка, а потім на пасинках у нас починають рости у міжвузлях жіночі квітки. Вони вже з маленьким огірочком. Тому там пасинки ми не видаляємо. Спочатку ви повинні знати, у вас огірки жіночого типу для теплиці, які саме себе запилюють, або ж ви вирощуєте у відкритому ґрунті огірки, які запилюються бджолами. Тоді і формувати їх потрібно по-різному. І для огірків, які запилюються бджолами, цей спосіб не підійде. А ось для теплиць, для самозапильних огірків, це ідеальний спосіб. Тому що, видаливши у перших 3 міжвузлях всі огірочки та пасинки, ми перенаправляємо усі поживні речовини, які йшли сюди, до зростання верхівки. Кореневої системи вистачало, щоб прокормити ці пасинки. То тоді вона швидко почне постачати поживні речовини до верхівки, вона почне зростати. Далі ми видаляємо тільки пасинки, вищіпуємо їх, і краще це робити ось такими маленькими, щоб у нас не витрачалися поживні речовини на них. А огірочки ми вже не виламуємо, тому що рослина буде рости швидше, буде рости потужніше і може з легкістю тепер закладати огірочки, збільшувати їх. І ми отримуємо не тільки швидкий ріст рослинного огірка догори, а ще й швидкий урожай. Вуса видаляти не потрібно, тому що вони не тягнуть на себе поживних речовин. Коли вони закручуються, то вони просто деревеніють, і рослина їх не забезпечує поживними речовинами. Вони потрібні будуть тільки, щоб тримати рослину. Ті вуса, які в нас не працюють, вони ні за що не зачепилися, вони просто відсохнуть саме. Не потрібно нароблювати ось тут відкритих ран у рослини, в які можуть проникати хвороби. І не потрібно зайвий раз травмувати і визивати стрес у рослини. І як я вам і обіцяв, розповім, що ж буде з огірком, якщо не видаляти всі ці пасинки та огірочки. По-перше, рослина буде повільно рости. Так, ми отримуємо з цих огірочків плоди, але це буде набагато пізніше, тому що рослина буде дуже повільно розвиватися. А також, якщо ми не будемо видаляти пасинки на огірках, які ростуть
подротові і які вирощуються у теплиці, буде дуже велике загущення. Тоді центральний стовбур, який знаходиться усередині, не буде так інтенсивно закладати огірочки, плодів буде менше. У тіні дуже добре розвиваються грибки та патогенні бактерії, що пришвидшить захворювання огірка. Між листям повинно бути нормальне провітрювання, а також можуть заводитись і шкідники, тому що вони люблять тінь і тепло, що якраз є у теплиці на недоглянутих огірках. Якщо ж у вас огірки вже великі, ви вже збирали перший врожай, то також цю операцію ми вже не робимо. Це дуже потрібно на ось такій невеличкій стадії росту огірка, щоб отримати великий врожай. А щоб ще допомогти, можна підживити огірочки будь-яким азотним добривом і краще за все використовувати органіку, тому що після такої операції дуже швидко ми отримаємо врожай. І якщо будемо застосовувати хімію, цей врожай буде не дуже корисний для нас, тому що мінеральні добрива, вони у рослині накопичують нітрати. А наприклад, якщо використовувати настій із курячого посліду або настій із бур'янів, який я показував вже як готувати. Посилання залишу у правому верхньому куточку, а також під цим відео. Подивіться, як приготувати ці супер добрива, які простимулюють ріст і забезпечать рослину усім необхідним, без усілякої хімії. Якщо відео сподобалось, постав лайк, не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступних відео.